і нас нікого не може залишити байдужим. Те, що сталося в Сирії, ці хімічні атаки, ці воєнні злочини, які були здійснені два дні, три дні тому режимом Асада. І вважаю, що саме така обґрунтована реакція і серйозна жорстка реакція Сполучених Штатів, вона мусить припинити таку жорстокість і таке свавілля по відношенню до цивільних громадян на території Сирії. Сподіваюся, що ці удари, які були нанесені сьогодні, вони зупинять дії, подальші воєнні злочини режиму Асада.